світлі плями, тому що це ігрок ґрунтовий, якщо ліс наш падає, тоді більш темнішого забарвлення. Це теж ґрунтовий ігрочок, але чи ви знаєте, що тоді буде більш зеленіше, тому що сонечко перекликає, більш забарвлення. Але ви бачите, що забарвлення теж досить гарно. Як для українського ринку, воно досить затребувано. Звичайно, бувають деколи такі регіональні особливості, наприклад, Чернівецька область, вона хоче більш світлого ігрока. Буває дати нам світлий ігрок, але якщо брати в Україну загалом, то колір відповідає повністю потребам. Плюс до того, колір гарно дивиться в банці. Це теж важливо для переробної промисловості, важливо навіть для консервування, для невеличких господарств з солідніми ренуванням, тому що в банці деколи йде обезколіжування. Після зберігання колір втрачається. В випадку з проліксом він зберігає колір дуже довго. Ну, тобто він зберігає під час реалізації продукції в супермаркеті невиди розшивувань для консервного заводу, що побілівий ігрок. Бо це бувало. При запровадженні нових гібридів деяких йшло такі негативні відгуки. Ну, це не посилає цю думку, тому що ми чітко відбираємо ще, коли в процесі випробувань гібриди, які не підходять по якості плоду, ми це все бракуємо. Якщо це ігрок для відкритого ґрунту, значить для нього перш за все це йде придатність до промислової переробки. Перш за все. Значить, для маринування годиться абсолютно. Для засолки ми теж, як ми розмовляли, пробували. Для засолки це теж досить гарний варіант. Як я говорив раніше, велок – це салатний тип, смачний ігрок, плодоносить дуже довго. І це теж один з варіантів, навіть хто хоче посадити в себе вдома огірочки і мати чим довше огірок для салату, теж гарний вибір. Особливо це буде гарний вибір для дистриб'юторів, які мають перефасовку, які продають для дачників-городників. Тобто тоді людина втрачає мінімум зусиль для того, щоб забезпечити себе свіжими огірочками протягом дуже довгого періоду. Протягом навіть осіннього періоду, скажімо так, вересень, там початку жовтня, якщо немає там значних відхилень температури. Пролікс теж цікавий і для вирощування, як для великих професійних господарств, так само і для сегменту дачників-городників, тому що його набагато легше вирощувати в порівнянні з іншими гібридами. Плюс це теж смачний ігрок, який вже піде тоді і на домашнє консервування, і на смачний салат. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.